calendar. Календар Адвенту. Ганс Христіан Андерсен. Дівчинка зі сірниками. Читає Євгеній Бразель-Брушковський. Було це останнього вечора старого року, в Маланчин вечір. На дворі царила студінь. Сніг падав великими платками. Сумерк обгортав світ Божий темним покривалом. Вулицею міста йшла маленька дівчинка. Вітер іграв її золотим волосечком, а бусину женята ступали по ожеледі або по кістки западали в сніг. В запасчині мала вона 12 коробочок сірників, а одну коробочку держала в руці. Нині не продала вона ще ні одної, і ніхто сьогодні не обдарував її ні одним сотиком милостині. Бідна дівчинка голодна, перемерзла і утомлена, йшла вперед себе, оглядаючися тривожно. Сніг своїми платками вкривав її волосся, а студінь проймала все її тіло. Всі вікна по хатах були ярко освітлені, а на вулиці чути було запах свіженького печива. Дим із коменів стелився високо понад дахами. Дівчина погадала собі, як то мило й тепленько мусить бути там усім цим дітям, що мають маму, достатки і тиху рідну хатинку. Утомлена, присіла у темнім куточку між двома кам'яницями, загорнувши під себе перемерзлі ноженята. Студінь проймала її чимраз більше. До хати вона не мала пощо вертатися, там недобрий відчим вибив би її, бо ж сьогодні вона нічого не вторгувала, ні одного грошика не заробила. А й у їх хаті було так само студено. Вони мешкали високо на піддаші, а крізь тонкі стіни вдирався мороз і вітер усіми шпарами, хоч вони були позатикані шматками або соломою. Ах, мати тепер тут вогонь, загріти при ньому скостенілі від зим на руки. Одна сірничка могла б її трохи огріти. Вийняла одну і засвітила. Сірничка горіла якимсь дивним, ясним полум'ям, немов маленька свічечка. Дівчинці здавалося, що вона сидить біля великої кахлевої печі, звідки розходилося розкішне тепло. Вже хотіла витягнути з-під себе ноженята, щоб їх розігріти, аж тут раптом світло згасло, а вона опинилася у темряві вулиці з недогарком у руці. Засвітила другу. Освічена стіна кам'яниці стала прозора, мов скло. І от бачить вона всередині кімнати гарно заставлений стіл, а на нім печену гусочку, булочку і всякі інші присмаки. А що найважніше, що гуска в тій хвилі ворухнулася, скочила з поломиска і пустилася бігти просто до дівчинки. Коли вона хотіла вже досягнути рукою, згасла сірничка. Дівчинка засвітила третю. Тепер сидить вона під пригарно устроєною ялинкою. Золоті горіхи і яблучка звисають над її головою. Тисячі дрібних свічечок горить між зеленими вітками, а пригарні лялючки і паяцики витягають до неї руки. Дівчинка забажала досягнути, бодай одну таку свічечку, та вони здіймалися чимраз вище, а в кінці вона побачила, що це були звізди. В цій хвилині одна з них упала. «Хтось умирає», – прошепотіла до себе дівчинка, нагадуючи собі слова небіжки бабуні, одинокої особи, що любила її. Бабуня все казала:
Коли зірка паде, відходить чиясь душа до Бога. Дівчинка знов засвітила сірничку, а в її світлі побачила свою бабуню, що до неї солодко всміхалася. «Бабусю!» – закликала сердечно дівчинка. «Візьми мене до себе! Я знаю, що зникнеш мені, як тільки згасне світло!» І вона безупинно запалювала одну сірничку по другій, бажаючи в цей спосіб задержати образ дорогої бабуні якнайдовше. Світляна постать бабуні ставала чимраз виразніша і чимраз збільшалася. Вона взяла на руки малу дівчинку, притулила її до себе і понеслася високо понад хмари, понад зорі, аж перед золотий престіл Всевишнього, де царить вічне світло і тепло. Вранці під муром кам'яниці найдено маленьку дівчинку, що притулена до муру, лежала замерзла. На її синіх усточках яснів завмерлий блаженний усміх. У сильно затуленій ручці держала порожню коробку, а в другій – недопалену сірничку. Люди, що туди переходили, хитали сумно головами, а деякі казали, певно хотіли загорітися. А ніхто з них не знав, які чудові образи бачила вона в світлі цих сірничок і який чудовий новий рік засіяв для неї там, десь високо, в царстві звізд. Автор перекладу невідомий. Видано у Кракові в українському видавництві 1940 року.